У 2015 році пенсійний фонд виконав усі зобов'язання перед пенсіонерами щодо повного та своєчасного здійснення їм усіх належних виплат, повідомив на засіданні колегії начальник обласного управління Михайло Романів. Усі органи пенсійної служби в області працюють у системі єдиного вікна, функціонують телефонні гарячі лінії, надаються послуги по консультуванню через Skype, що зручно для тих, хто перебуває за кордоном. Крім виплати пенсій, пенсійний фонд слідкує і за виплатою соціальних внесків, які роблять підприємства області. Здійснювалося інформування органів влади, контролюючих органів щодо негативних тенденцій у зміні обсягу витрат на оплату праці і чисельності штатних працівників та надсилалися переліки роботодавців, які виплачують заробітну плату найманим працівникам у розмірі меншому від мінімального рівня. Як результат, на засіданнях робочих груп з питань легалізації виплати зарплати та зайнятості населення заслухано 624 роботодавці, 379 з яких підвищили заробітну плату 1362 найманим працівникам до мінімального рівня. Крім доповіді начальника головного управління області, заслухали також керівників районних управлінь. Говорили і про досягнення, і про проблеми. Актуальним для, я не думаю, що для Кельменеччини, а для всіх районів, є питання так званих безнадійних боргів. Я звертаюся до вас, Владислав Геннадійович, якщо можна, ну, якось посприяти в тому, що роками є борги з незначною, підприємства з незначною сумою боргу, які ми не можемо ліквідувати через те, що немає 52 статті закону про банкрутство. План виконання бюджету пенсійного фонду, що формується на території області, стабільно виконується. Торік з усіх законодавчо визначених джерел доходів надійшло 4,2 мільярда гривень. Ми маємо три серйозних фактори, які заважають нормально працювати вашому колективу. Перший фактор – це законодавче неузгодження. Другий фактор, ну, скажімо так, м'яко в лапках – не дуже добросовісне ведення кадрового діловодства роботодавцями. І третій фактор, на жаль, це слабка поінформованість самих найманих працівників, які не до кінця розуміють наслідки того, що прийнявши якесь рішення в зручності отримані тієї зарплати у конверті чи якихось інших нюансів, він дуже швидко, бо, на жаль, життя швидкоплинне, приходить до того моменту, коли треба призначати пенсію. Станом на початок 2016 року 76% пенсіонерів області отримують пенсію менше 1500 гривень, 20% – від 1501 до 3000 гривень, 3% отримують більше 3000 гривень. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».